Привіт, я Вова, і це Tech News, новинний дайджест на моєму каналі. У цій рубриці я буду підбирати новини з техніки, які зацікавили безпосередньо мене, і передавати їх вам. Якщо ваші інтереси співпадуть з моїми, то після перегляду цього відео ставте вподобайки і підписуйтеся на мій канал, і я буду продовжувати робити ці випуски для вас. Ну а ми поїхали! На минулому тижні компанія Motorola представила свій новий флагман G40 Pro. У нього на борту Snapdragon 8 Gen 2, 12 ГБ LPDDR5X оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Також зазначається, що присутня швидка зарядка на 125 Вт і вологозахист по стандарту IP68. Новинку в продажі можна очікувати вже найближчими днями, і буде він коштувати в районі 900 євро. Oppo також представила новий смартфон, але вже середньобюджетного сегменту. Він має назву Oppo A1 5G. У нього на борту Snapdragon 695, 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Також він має IPS-екран діагоналю 6,72 дюйма з розширенням Full HD+. Новинка вже продається в Китаї за $305, однак коли вона вийде на міжнародний ринок, я поки що не знайшов цієї інформації. Та для тих, у кого не вистачає грошей ні на флагман, ні на середньобюджетний варіант, я знайшов більш-менш цікавий, найдешевший з доступних зараз смартфонів – це Poco C51. У нього на борту процесор Helio G36, 4 ГБ оперативної та 64 ГБ вбудованої пам'яті. Основна камера у нього на 8 мегапікселів, додаткова на 0,8 мегапікселя і фронталка на 5 мегапікселів. Він уже доступний в продажі в Індії поки що тільки за ціною у $105. Знаєте, коли я читав цю новину, мені згадався мій перший Redmi Note 3 Pro з приблизно такими ж характеристиками, тільки процесор у нього був Snapdragon 650. Камера фронтальна така ж, і основна, якщо я не помиляюся, навіть там краще було на 16 мегапікселів. Але, можливо, цей варіант також буде комусь цікаво. У Європі стартував продаж Redmi Note 12 Pro 4G. У нього на борту процесор Snapdragon 732G, 8 ГБ оперативної і 256 ГБ вбудованої пам'яті. Також він має екран діагоналлю 6,67 дюйма, IPS з розширенням Full HD та частотою оновлення у 120 Гц. Ціна його на даний момент становить 329 євро. На ринку планшетів цікаві новини на цьому тижні є в компанії Samsung. Як ми знаємо, скоро вони представлять свої нові планшети Galaxy Tab S9 і S9 Ultra на флагманському процесорі Snapdragon 8 Gen 2. Однак, перед презентацією вони вже були протестовані у Geekbench 6, і результати цього тестування ви зараз бачите на своїх екранах. А поки ви читаєте, я скажу, що як на мене це досить цікаві планшети, але мене бентежить той факт, що у старшої версії діагональ екрана складатиме 14,6 дюйма. Я не уявляю, в яких умовах рядовий користувач міг би застосовувати такий здоровенний планшет, однак, можливо, для якихось професійних завдань він буде підходити дуже і дуже добре. На початку цього року компанія Apple була змушена повністю зупинити виробництво своїх процесорів серії M2 для MacBook. Це пов'язується із глобальним падінням попиту на комп'ютери. Зазначається, що випуск мобільних процесорів уже відновлений, однак він скоротився вдвічі в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Також зазначається, що за перший квартал цього року компанія Apple
втратила 5% своїх доходів в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. В інтернеті з'явився список продуктів Apple, які, можливо, в цьому році вже не отримають iOS 17. До списку цих пристроїв відносяться три iPhone, а саме 8, 8 Plus та X, і три iPad. Це iPad Pro 9,7 і 12,9 першого покоління, а також iPad 5. Мене радує, що мій шостий iPad ще поки що не ввійшов у цей список, але ми побачимо, чи правдивий цей список, чи ні. Думаю, вже дуже скоро, тому що, нагадаю, iOS 17 буде представлена в червні на конференції розробників WWDC 2023. Що ж, друзі, на цьому перший випуск дайджесту будемо завершувати. Я знаю, що на минулому тижні вийшло ще дуже багато новин із світу технологій від різних виробників, однак це експериментальна рубрика для мого каналу. Я хочу знати, чи вам взагалі таке подобається. Це ви можете показати своїми вподобайками, також зазначити в коментарях. І в коментарях, будь ласка, напишіть, що, можливо, варто є змінити чи додати, чи підходить вам такий хронометраж відео, чи робити їх довшими, включаючи більшу кількість новин. Також оцініть мій новий фон. Я не знаю, чи надовго він, однак також експериментую. Зараз ніч на вулиці, не знаю, як буде якість картинки, про це теж напишіть в коментарях. Ну, друзі, я стараюся розвиватися в цьому плані і надіюся, що ви мені допоможете також, щоб я також зайняв свою нішу в українському YouTube. Ну і на цьому, в принципі, все. Чекаю ваших фідбеків, тобто відгуків в коментарях, і зустрінемось уже в наступному відео.